З самого ранку понеділка по вулиці Академіка Проскури, що у Київському районі, робочий процес у розпалі. Тут шляховики стали до оновлення дорожнього покриття. Воно з часом стало руйнуватися, тож найпроблемніші ділянки дороги було вирішено оновити. Рух транспорту було дещо змінено, автівки проїжджали повільний від виконання робіт смузі руху. Перед цим були срізан старий асфальт, який вже почав лущитися, розрушатися повністю, неровності багато. Вот. Сделали понижение борта на пешеходных переходах, чтобы для людей было возможно переходить аккуратно. Вот. Сейчас выполняется асфальтировка. Ориентировочная площадь тут 5500 метров квадратных, протяженностью 500 метров. Движение тут интенсивное очень, поэтому благоустраиваем и улучшаем покрытие проезжей части. Труднощі з проїздом для автовласників та громадського транспорту, додає Олексій Задорожній, будуть недовготривалі. Шляховики намагатимуться максимально швидко, проте дотримуючись всіх норм та технологій, вкласти новий асфальтобетон по вулиці Академіка Проскури. І це тільки початок робіт у районі. Комунальники вже визначились з планом першочергових ремонтів. В ближайшее время планируется выполнить текущий ремонт бульвара Богдана Хмельницкого 17 тысяч метров квадратных, улица Матросова 6,5 тысяч метров квадратных, улица генерала Удовиченко 5,5 тысяч метров квадратных, проспект Юбилейный 70 тысяч метров квадратных, улица Башкирская 13 тысяч метров квадратных, улицу Героев Труда 20 тысяч метров квадратных планируется выполнить для благоустройства города. Дороги будут перекрываться частично с реверсным движением, с регулированием, чтобы обеспечить проезжаемость городского транспорта и частных машин. Ігор Безкровний та Ярослав Кононенко, Харківські Звістя.